Привіт, друзі, редиска ексклюзив. Перші проголовне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Під час наміченого на 21 лютого послання до федеральних зборів, президент Росії Путін може запропонувати змінити статус військової кампанії в Україні. Замість спеціальної військової операції з незрозумілим правовим статусом, Путін може оголосити описану російськими законами контртерористичну операцію. Про таку можливість за Moscow Times розповіли два політтехнології, які співпрацюють за адміністрацію президента РФ послання саме по собі відбувається у режимі спецоперації. По перше, довгий час приховувалося, що послання буде на початку року. По друге, відбулися публічні зустрічі із лідерами системних партій. Такого перед посланням зазвичай не буває. По третє, 22 лютого призначено концерт мітинг за участю президента. Головне в цьому, звичайно, не концерт, а мітинг сказало на умовах анонімності джерело, яке бере участь у нарадах управління внутрішніми справами адміністрації президента. Однак яким буде остаточне рішення не знає ніхто, окрім президента та його найближчого оточення. Застерігає він у російській політичній еліті. Багато хто з оптимізмом сприймає перехід до режиму КТО, за яким може бути деескалація конфлікту? Вважає друге джерело. Режим контртерористичної операції КТО регламентується законом про протидію тероризму та водиться на території, де потенційно можуть статися теракти чи бойові зіткнення. Режим припиняють із зникненням загрози. КТО передбачає низку обмежень для мешканців та розширені права для сили. Виків, наприклад, останні можуть безперешкодно проникати в будь-які приміщення, перевіряти документи та використовувати цивільний транспорт. 1999 року. Режим КТО запровадили у Чечні та скасували його лише у квітні 2009-го. У січні група депутатів Держдуми вже пропонувала відмовитися від запропонованого путіним на початку війни в Україні терміну спеціальна військова операція. Депутати єдинороси Михайло Шеремет та Юрій Швидкін виступили за оголошення повномасштабної війни. А з справедливо роз Дмитро Гусів за режим контртерористичної операції. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.